Селище Зарічне на Запоріжжі. Тут уже котру добу обговорюють шокуючу подію. 35-річний Вадим взяв із собою свого сина Данила на річку, начебто показати, де місцеві ловлять раків. Посадив малого на плечі і зайшов у водойму. Свідки кажуть, встигли лише побачити, як чоловік раптово пішов під воду разом із дитиною. Єдине, що помітили, прогалини між цими водорослями, якраз посередині ріки, одну маленьку ручку дитини. Видно, отец утонул или запутался в водорослях, а мальчика, наверное, трава это придерживала. Рибалки встигли в останню мить вхопити хлопчика, який уже був непритомний. Я его сразу положил таким образом на колено, нагнул ему голову вниз и начал делать ему массаж грудной клетки. Я делал до тех пор, пока у него уже не появилось свое дыхание, и он более-менее стабильно начал дышать. Але батько просто зник. Тіло чоловіка у водоймі шукали 2 доби і нарешті знайшли. Виявилося, що він заплутався у водоростях, а течія забрала на глибину. Даня постійно: "Папа, папа". І зараз спрашують, я, звісно, сказала, що на роботу уїхав далеко. Дитину для підстрахування відправили до реанімації. Завдяки випадковим свідкам, які кинулися на допомогу, Данилко вижив. Люди, которые спасали, оказывали первую помощь, сделали все самое главное и необходимое для того, чтобы спасти жизнь ребенка. Ребенок, скажем, отделался испугом, и поэтому у него появились очередные ангелы-хранители. Мы приехали вас проведать. Дай мне позволю. Дай мне. А от його рятівник себе янголом-охоронцем не відчуває. Певен, будь-хто на його місці вчинив би так само.